Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про соціальний проєкт «Особливе». В нашій студії кураторка проєкту Олександра Полянчикова. Олександра Полянчикова – речниця ГО «Станиця Дніпропласту» Національної скаутської організації України. Закінчила фізико-технічний факультет Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Волонтерка в Дніпровському осередку «Пласту», менеджерка благодійного збору «Мільйон гривень для Єлисея» ВБФ «Кідо». Кураторка соціального проєкту «Про жінок. Особлива я» у Дніпрі. Улюблені страви домашнього приготування. Хобі – книги та подорожі. «Вая» у Дніпрі. Олександра Полянчикова, речниця ГО «Станиця Дніпропласту» Національної скаутської Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про соціальний проєкт «Особливе». В нашій студії кураторка проєкту Олександра Полянчикова. Олександра Полянчикова – речниця ГО «Станиця Дніпропласту» Національної скаутської організації України. Закінчила фізико-технічний факультет Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Волонтерка в Дніпровському осередку «Пласту», менеджерка благодійного збору «Мільйон гривень для Єлисея» ВБФ «Кідо». Кураторка соціального проєкту «Про жінок. Особлива я» у Дніпрі. Улюблені страви домашнього приготування. Хобі – книги та подорожі. Археологія. Життєве кредо – щастя – це добровільно. Олександра, добрий день. Вітаю. Вітаю вас в нашій студії. Тож, 8 грудня у Дніпрі в холі міськради презентували інтерактивну фотовиставку «Особлива я». Це соціальна фотовиставка з історіями 14 жінок, котрі руйнують гендерні стереотипи. Ви одна з тих, хто створює взагалі цей проєкт. Звідки з'явилась ідея цього проєкту? Ідея цього проєкту народилася в вересні цього року, коли я проходила онлайн-навчання за програмою «Табір активних громадян» від Британської Ради. Учасників з усієї України було розподілено на команди, причому ми самі ділилися, якби шукали, кому які напрямки більш цікаві, і вже за цим принципом об'єднувалися. І таким чином в нас спочатку було в команді 5 дівчат. Коли почали знайомитись, спілкуватись між собою, то виявилось, що всі такі дівчата, жінки активні, в своїх громадах багато соціальної діяльності ведуть, в якихось постійно волонтерських проєктах, в історіях так задіяні. І ми, якби недовго думаючи, вирішили втілити в життя такий проєкт, якби про нас, про жінок, про те, як нам вдається суміщати і професійне зростання, кар'єру, і громадську якусь активність, і родина, бо є ті, в кого там і по двоє, і побільше дітей, якби. От. І коли ми почали вже якісь перші кроки робити, рухатись, продумувати концепцію цього проєкту, ми настільки надихнули чоловічу частину населення, що до нас ще й студент з Києва приєднався.
Тобто він не був на навчанні, на якому були всі жінки? На навчанні ми були всі разом, але не одразу він потрапив в нашу команду. Саме цього проєкту. Зрозуміло. А взагалом, от саме ваша особиста роль, чому ви обрали саме такий напрямок, саме цю тему? От, можливо, у вас є якийсь там свій біль, так, щодо цього, і який змотивує займатися саме гендерними такими питаннями? Ну, насправді, якщо там говорити про власну мотивацію, про якийсь біль, так, то, ну, по-перше, треба зазначити, що до цього проєкту я прийшла, по суті, в часі карантину. Коли я бачила, ну і по собі відчувала, і довкола бачила, як багато волонтерів, багато громадських діячів втрачали цю мотивацію до діяльності, так? Тому що дуже багато проєктів, які були заплановані завчасно, не були втілені через карантинні обмеження, так? І от саме в пошуках оцієї мотивації я прийшла на це навчання, якби тут знову ці люди з гарячими очима. От. А з приводу якихось таких точок больових, то мені здається, ну це така в нашому, можливо, не тільки в українському, в суспільстві, такий момент, як знецінення. Коли ти багато років працюєш в громадському секторі, то доволі часто доводиться слухати якісь такі коментарі, які не завжди схвальні прилітають, так? Або там, ой, ну подумаєш, якби, ну то такі якісь стереотипні такі судження, так. Коли ти там певні речі робиш, і ніхто не оглядається на якийсь твій бекстейдж, так, що ти там і мама двох дітей, і ще й громадська активістка, якби, ну, іноді якось це знецінюється. І тому я вирішила от долучитись до такого проєкту, саме про жінок, про мотивацію розвиватись, рухатись і віддавати себе на суспільну користь. Цей проєкт – це фотовиставка про 14 жінок. У вас є 14 героїнь. Чи от з вас 5 організаторок цього проєкту, з 5 жінок, хтось представлений як героїня проєкту, чи ні? Ні, наразі ми там не представлені як героїні, ми тільки в якості організаційної команди залучені. Цікаво, що от момент буває запитувати, яким чином ми прийшли до вибору цих героїнь, так? То ми навмисне не йшли шляхом десь там дістати зірку з неба, так? Тобто когось взяти такого розпіареного, вже розкрученого, відомого. А ми йшли тим шляхом, що дивились на жінок, які є поруч, десь в нашому місті, в нашій громаді мешкають. Тобто свого оточення. Так, свого якогось ближчого оточення, і от їхні історії висвітлювали. А саме які області, можливо, представлені серед цих 14 жінок? Знаю, що дві жінки з Дніпропетровської області. Так, двоє жінок з Дніпра, є з Києва, є Івано-Франківськ, Рівненщина, Хмельниччина. Хмельниччина, можливо, ще щось, можу зараз так не згадати все. А кого ж обрали з Дніпра? Хто ці героїні? З Дніпра я обрала двох дівчат. Це Ольга Голубєва і Євгенія Ладигіна. З Ольгою Голубєвою я вже просто давно знайома, і ми з нею пройшли шлях ще з такого волонтерства в археологічних експедиціях, і потім довший час ми пліч-о-пліч у військовому волонтерстві були задіяні. От. А зараз ми спільно працюємо в фонді КІДДО. Тому, ну, вона для мене теж такий надихаючий приклад, коли жінка, мати двох дітей, плюс вона ще й військова ЗСУ. Ну, тобто поєднати в собі цих багато-багато ролей і ще й, як підсумок, прийти працювати в благодійність, ну, це досить вагомо, як на мене. Я бачу, що от саме героїні вашого проєкту – це жінки, котрі реалізували себе в традиційних для нашого суспільства чоловічих професіях. А хто друга жінка? Яка в неї професія? Друга жінка – це Євгенія Ладигіна, вона програмістка, сама з Києва, свого часу… Так, здебільшого це чоловіча дійсно професія. Сама вона з-під Києва, і свого часу, коли приїхала до Дніпра, то вона теж взялась тут за досить таку складну справу – організувати україномовний дитячий простір. Я думаю, багато хто чув, це дитячий садок «Ясеня».
Зараз вони вже працюють над створенням школи. Ну, це справді такий, я би сказала, непопулярний сегмент в Дніпрі. Дуже важливий. Так, який важко втілювати, його важко просувати, але от Женя наразі керує цим проєктом і багато докладається до розвитку україномовної спільноти Дніпра. Головна мета вашого проєкту – фокус суспільної уваги на жіночих постатях, які визитівкою є прикладом для натхнення, не знаю, символом жіночої сили, свободи. Угу. Що ще? Руйнація, можливо, стереотипів, яких саме? Ну, так, тут ми говоримо і про стереотипи, так, в суспільстві. Звісно, що вже ми в 21 столітті, так, вже ми десь рухаємося в ногу з часом, в ногу, як то кажуть, з якимись сучасними тенденціями. Ну, але я думаю, що багато хто з нас це міг і на собі відчути, там, влаштовуючись на роботу, так. Рідко, коли чоловікові задають питання, чи є в нього діти і скільки в нього дітей. Але і чи не підеш ти в декретну відпустку? Але от жінкам ці питання доводиться чути. І якби не завжди там можуть повірити, що жінка, практично не ходивши в декрет, так може якусь там високу посаду суміщати з тим, що бути мамою. Так, дійсно, це такі питання суспільні, які дуже важливо доносити їх вірно всім. Ваша виставка, от саме фотовиставка, одразу презентувалася в Києві. Угу. Потім почала крокувати по містам України. Де вона була, як пройшла, ну, одразу давайте, як пройшла презентація в Києві? В Києві ми відкривались вона у хабі наприкінці вересня. Ну, якби теж, тоді Київ вже був, здається, в помаранчевій зоні, то ми прямо глобально не піарили. Практично такий ближче коло, ті, хто були там якось причетні до організаційної команди, героїні ті, які з Києва змогли відвідати виставку. А далі ми рухались, розширювали географію таким чином, що виставка подорожує тими містами, звідки є героїні. То от вже була представлена експозиція в місті Вараж Рівненської області, і на Хмельниччині це Чемеровецька громада. Зараз у Дніпрі. У Дніпрі виставка проходить у міськраді. Так. Чи є можливість її подивитися, саме прийти туди, і до якого числа вона буде, от саме з 8 грудня? Так, вже впродовж майже тижня виставка діє, і ще до кінця цього тижня, тобто до 18 грудня. В принципі, експозиція доступна впродовж робочого дня з 9 ранку до 5 вечора. За перепусткою можна зайти, виставка розташована прямо в холі, в центральному холі міськради на першому поверсі. Ваша виставка, вона не лише офлайнова, вона й онлайнова. Де її можна подивитись? В інтернеті? Ну, по-перше, вона онлайнова ще завдяки тому, що ми, окрім портретних, так, фотовиставки, ми ще підготували серію інтерв'ю з кожною з героїнь. І ці розширені інтерв'ю зашифровані в QR-кодах на цих, ну, якби на портретах. От. І всі інтерв'ю зібрані на спеціальному ресурсі, а в соцмережах, у Фейсбуці, в Інстаграмі є сторінки, які так і називаються «Особлива я». Там ми розміщаємо і вже доступні інтерв'ю, і фотопортрети героїнь, і також якісь там новини про те, як проєкт живе, рухається далі. Нещодавно для нас це було досить приємним сюрпризом. На всеукраїнському конкурсі соціальних проєктів ми здобули третє місце саме за голосами глядачів. Конкурс називався «Золотий фліпчарт», і там от голосували якби за різноманітні проекти, то наш здобув третє місце. Це, як на мене, це говорить про те, що в суспільстві тема відгукується. Це дуже добре, якщо так. А скажіть, будь ласка, я знаю, що ваш проєкт планує другий сезон, і ви все ж таки намагаєтесь знайти ресурси для того, щоб нових героїнь представити, нові фотовиставки, онлайнові, офлайнові, також презентувати далі. Так, зараз двоє наших дівчат з організаційної команди – це Оля Галак і Ніла Баловіна –
навчаються на програмі «Молодь змінить Україну» від фонду родини Богдана Гаврилишина. І там теж є можливість подавати на невеликі, грантові програми проекти. Можна як з самого нуля, з початку ідеї проекту, так і продовження вже існуючих проєктів. У вас, наприклад, вже є якісь ідеї щодо нових героїнь на Дніпропетровщині? Тих, кого б ви хотіли представити також в новому проєкті? Ну, я думаю, насправді, що це так, варто тільки оглянутись довкола. І цих героїнь безліч. Так, тут більше питання, важко вибрати, кого саме взяти, а кого поза увагою залишити. Мабуть, зараз просто, що жінки такі стали сильні, намагаючись бути свободними і втілювати свої задуми в життя. І разом розвивати свою родину також. А скажіть, будь ласка, от можливо, ви розкажете історію якоїсь жінки з цих 14, нехай це буде не дніпрянка, але та, яка й вас, наприклад, вразила дуже сильно і найбільше. Ну, мабуть, це буде Юлія Денега. Вона зараз мешкає в Києві, а сама з Рівненщини. Це жінка, яка подолала важке захворювання рак і не покинула активної громадської діяльності. Вона опікується громадською організацією, яка надає підтримку онкохворим. І коли вона вже в процесі цього нашого проєкту давала інтерв'ю, то навіть зізналася, що участь в цьому проєкті для неї була як такою черговою мотиваційною сходинкою. Тому що ну, в силу, так, скажімо, таких важких обставин іноді хотілося, як то кажуть, скласти руки, здатися. Але коли вона говорила, що каже, я бачу, що моя діяльність справді приносить користь, справді вона комусь цікава, то з'являються оці якісь додаткові внутрішні сили рухатись далі. Як ви, можливо, співпрацюєте з іншими організаціями, жіночими організаціями, наприклад, у Дніпрі? Бо в нас є і пані патронеси, і гендерні клуби. Ну, тобто, як на мене, це залучання саме таких жінок, які потрапили в важкі, складні обставини життя. Цей проєкт може їх надихати, давати дійсно сили йти і рухатись далі. Ми насправді ще так на початковому шляху, як проект існуємо. Ну, загалом це з вересня місяця. Я думаю, так, що це перші кроки ми тільки робимо в цій тематиці. Самі розумієте, тема досить складна, вона чутлива. І тут, як то кажуть, не хочеться на старті наламати якихось дров. Тому я думаю, що ми прийдемо обов'язково до співпраці з тими організаціями жіночими, які вже давно і плідно працюють. Єдине, що так, треба знайти якийсь свій фокус і певний напрямок. Олександро, а скажіть, будь ласка, чи спілкувались ви, ну, я так розумію, оскільки проєкт проходить в холі міськради, то, звісно, з владою міста ви теж комунікуєте і ну, говорите саме, як цей проєкт сприйняла влада міста, як вони відгукуються, можливо, в них є можливість і бажання підтримати його і ще створити історії, фотоісторії з жінками саме Дніпропетровщини. Ну, нам в розміщенні експозиції посприяла Юлія Дмитрова. Вона замісниця начальника соціально-гуманітарного департаменту. І якби з того, що я спостерігаю за їх діяльністю, то це вже далеко не перший проєкт, який підтримують. Ну, бо насправді навіть експозицію розмістити – це іноді теж не безкоштовно. Тому я вважаю, що нам пощастило з локацією в Дніпрі. Так, звісно. От мені найще цікавить, хто цей чоловік, який є серед організаторів проєктів, який до вас долучився. Ви казали, що він студент з Києва. Так. Він студент-програміст. І от чомусь йому ця тема дуже відгукнулася, причому він фактично є керівником нашої організаційної команди. Тому що, ну, по-перше, він мешкає в Києві, багато все-таки логістичних питань було підв'язано до Києва, і плюс відкриття виставки відбувалося в Києві. Ну, отак от. Зрозуміло. І він, я так розумію, теж займається ось цими онлайновим викладанням. Так, якщо він програміст, дуже сильно підсилив нашу технічну, скажімо так, сторону проекту.
Зрозуміло. Олександра, ви, окрім того, що є кураторкою проєкту «Особлива я», ви також є речницею та волонтеркою Дніпровського осередку «Пласту». Тож, так. Загалом, як зараз працює «Пласт», що роблять пластуни в часи карантину ось такого, то посилюючого, то менше, чи є взагалі заходи? Заходи, звісно, є. Ну, ясно, що ми орієнтуємось на ті умови карантинні, які діють в Україні, діють там безпосередньо в нашому місті. Зазвичай це обмеження по кількості людей, які можуть збиратися. Звісно, що великих заходів у нас цьогоріч не відбулось. Це там якісь табори, мандрівки масштабні. Ми не дозволили собі провести, тому що ну, одна справа, що ми переважно працюємо з дітьми молоддю, але все-таки перебуваючи в колективі, вони повертаються додому, можуть наражати на небезпеку дорослих, там, батьків, дідусів, бабусь. Тому ми якби тут абсолютно крокуємо згідно з тими умовами, які є. Багато чого в нас перейшло в онлайн-формат. Ми почали проводити такі як челенджі, коли викладаємо завдання, впродовж тижня їх наша молодь виконує і потім уже в соцмережах там, з хештегами звітують. Які завдання, наприклад? Ну, наприклад, влітку в нас акція була «Мандрівний червень». І ми такі завдання давали там в вихідний день поїхати з родиною. Причому ми давали локації там такі «Найвища точка Дніпра». Тобто це спочатку треба загуглити, так, здогадатись, де ж вона розташована, потім її відвідати. Ну, якісь такі нетривіальні речі, так, не розкручені. Але масово. Щоб зацікавити, мабуть, молодь, так, щоб звісно, вони прагнуть зараз чогось, якоїсь активності під часи такого обмеженого пересування навіть і обмеження заходів. А загалом, як, от я була на вашому одному з заходів, бачила ці сяючі очі пластунів ваших, як вони з вами спілкуються, вони вам так довіряють, вони їм, ну, добре, в принципі, в цьому колі. А як вони зараз от саме сприймають, переживають от від саме відсутністю з таких якихось групових занять, поїздок, мабуть, там цього карантину, вони ж там з вас з 5 років, мабуть, і вище, і вище. Навіть менше. Як діляться, так? Ну, по-перше, у нас основна робота ведеться в гуртках, тобто в невеликих групах до 10 чоловік. І все-таки ці заняття зазвичай, ну, в більшості відбуваються, ніж не відбуваються. Так вже ясно, що як піде локдаун, тоді ми знову перейдемо там 100% в онлайн-формат. Тому, якби в такому найближчому колі своїх товаришів-однодумців все-таки є змога зустрічатись. Я думаю, що це якраз найбільше так підсилює, найбільше мотивує. Зараз у нас відбувається традиційна вже така скаутська загальносвітова акція «Вифлеємський вогонь миру». І теж через карантинні обмеження не було змоги там великими групами їхати, долаючи чи кордони, так, за цим вогником, але цього року ми всі онлайн спостерігали цю подію. Починаючи від Австрії, як австрійські скаути привезли цю лампадку до себе, і вже далі, як вона приїхала до Києва і до Дніпра. Так, я пам'ятаю, рік тому був такий більш масовий захід, в якому приймало багато, мабуть, дітей також. Так, на цьогоріч ми не маємо такої змоги. А скажіть, чи планується до Різдва, можливо, якісь, ну, нехай невеличкі, але ж святкування? Ми по своїх гуртках, по невеличких групах, кожен готує коляду, вартеп, і десь є вже багато родин, які перехворіли коронавірусом, так, яким, в принципі, це не страшно. Ну, і там хтось до родичів, до знайомих, я думаю, що принаймні, поки до локдауна, до 8 січня. Можливо, встигнемо ще. Можливо, встигнете. Зрозуміло. Ваше життєве кредо – щастя – це добровільно. І мені здається, це дуже добре, коли ви дітям приносите от саме ці натхнення, ці, ну, взагалі, посмішки, цей гарний настрій. І скільки загалом от дітей от в вашому осередку, Дніпровському осередку «Пласту»?
приєдналося до вас? Важко сказати, вже більше 200 точно, тому що в березні на початку карантину ми переживали, як би нас не покинули ті діти, які вже давно з нами, і особливо молодь, юнацтво, так, але нам вдалося зрости під час карантину. Навіть так? Так, і дорослих ми змогли залучити волонтерів. Добре, а що означає бути пластуном? Пластуном – це нормальна назва ваших учнів, так би мовити, або так, членів команди? Так, ну якби ми пишаємося цією назвою. Пластун – це аналог скаута з англійської, розвідник. А чому в українській прийшли до слова пластун? Тому що це козаки-пластуни були свого часу розвідники за цим аналогом, і ми назвалися. Ну, в першу чергу ми говоримо тут бути вірним Богу, любити Бога і Україну, жити за пластовим законом, слухатись пластового проводу. Тобто, ну, це спільні цінності, які нас об'єднують. Що ж таке? Звісно, що ми пишаємося цим. Що таке пластовий закон? Це 14 точок, ми називаємо їх 14 пунктів, яким повинен слідувати пластун. Так? Це, так би мовити, заповіді. Так, так, так. Ну, це, наприклад, там, пластун чесний, пластун. Це найперше, так? Пластун словний, тобто, коли ти слово даєш, то якщо пластун дав слово, то не треба йти перевіряти, чи а раптом він підманув там або ще щось. Пластун любить природу, любить красу, дбає про неї. Тобто, ну, такі, в принципі, я би сказала, загальнолюдські речі, які, до яких ми прагнемо і намагаємося дотримуватися. Але це дуже добре, якщо з двох років не лише мама буде про це говорити, а це й буде говорити в колі друзів, то це, ну, дуже важливо. Звісно. Ваш є така ваша форма, вона, звісно, щось означає. Ці галстуки. Так, пластова хустка, ми на неї кажемо. В нас вони ну, вони в нас не однотипні, вони відрізняються. В дорослих це якби позначення того, до якої групи, до якого куреню ти належиш. Тобто це в нас такі об'єднання вже більше за інтересами. У мене, наприклад, я в курені перші стежі, він один з найстаріших в пласті. І це люди, які займаються виховною діяльністю. Тому що насправді волонтерів в пласті багато, але не всі працюють з дітьми, не всі працюють з молоддю. Мені пощастило, мабуть, чи не найбільше, бо я працюю з найменшими, з дітьми до 6 років, і з найстаршими вже, з волонтерами. А найстарші – це ті, хто сам волонтери, ті, хто вже навчають дітей чомусь. Так. Дуже цікаво. А ось саме в звичайному житті, докарантинному, як взагалі відбувались, окрім гуртків ось таких маленьких, це часті подорожі, це якісь, можливо, археологічні подорожі, чи ще що саме? Зустрічі, можливо, всеукраїнські, чи змагання? Насправді, система роботи в пласті дуже різноманітна, має дуже багато напрямків. І один з ключових напрямків діяльності – це табори. Тобто, щороку, щоліта, ну, скажімо так, в теплу пору року, так відбуваються табори. Вони бувають як для оцих найменших з двох років навіть. Так, так, так. Як для найменших, так і для найстарших. Різноманітна система вишкільних, навчальних таборів, тренінгів. От ми з дніпровськими волонтерами проходили школу організаційного розвитку. Це впродовж півроку була така тренінгова програма в Києві. Звісно, що на місцевому рівні ми багато організовували там щосезону, коли канікули в школі, табори різного напрямку. Там науково-технічний табір у нас був, мистецький, краєзнавчий. Тобто таким чином. Тобто розширене коло. На національному рівні теж багато дуже подій відбувається. От минулого року було взагалі таке всесвітнє пластове джемборі, з'їзд такий величезний на Рівненщині, там близько 1500 учасників було, і дорослих, і дуже молодших. Ну, добре, дуже дякую вам за ваші проєкти, за їх реалізацію. Дякую вам важливу за висвітлення. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!